Без годівниці не буде вам фідерної риболовлі. За допомогою цієї оснастки поруч знаходяться і прикормка, і наживка. Як її підготувати, дізнаємось від професіонала. Олександр Лощенов, 58 років. З них 30 займається риболовлею. Крок перший. Підготуйте волосіння та застіпку. Волосіння береться порядку довжиною до метра. Засідка потрібна для того, щоб втримати кормушку на снасті. А також, якщо різні умови лову, то ми зможемо за допомогою застіпки змінювати вагу фідерної оснастки. Чіпляється за саму кормушку. Крок другий. Скрутіть відвідний повідець, який буде відводити нашу принаду від самого волосіння, щоб воно не заплутувалось. Фіксуємо звичайним подвійним узлом. Кінець цієї оснастки ми також зав'язуємо вузлом. Ще один вузол дасть нам петлю, яка нам потрібна для того, щоб чіпляти саму оснастку до основної ліски. Крок третій. Закріплюємо до оснастки гачок. На цей відвід ми вже прив'язуємо гачок, але гачок буде у нас на повідці, я вже приготував вдома. Він може бути як короткий, так і довгий. Повідець береться більш тонкий. Чому? Щоб збільшити чутливість нашої оснастки. Метод прив'язування – це петля в петлю. Крок четвертий. Набиваємо годівницю принадою. Набиваємо її до самих країв. Але пам'ятаємо, що не дуже товкти, бо принада мусить розпадатись та принаджувати рибу.